батьку вчора розмовляла, щоб вона книги брала за шиття. Правильно, правильно? Ну, що? Надіюсь, це питання. Я надеюсь, не в варенье? Нет, дома. Там на 5 гривен возьмешь. Ох, він бачить, що починає випарюватися. Раз сам раз, а то буде 100% готово. Можеш так багато не набирати, щоб десь удачі цікавити, знаєш. Можна не формувати. Дівчата, болить тарілки, йдіть товарами. А хай буде, яка разниця. Що вона закручує, що вона розкручує. Оксаночка візьме, я зараз ще випарюю. А ти без цього не хочеш, там внизу без цього. Сяду на солнце. Давай. Нет, получите вареники. Или получите машины. Нет, вареники. Вареники. Хорошо. Просто мы не поняли. Окей. Чего от вас ждать? Нет, сейчас буду трепить. Сейчас сидят и буду трепить. А як її звуть? Як її звуть? I don't understand.